Італійська Lamborghini представила свій останній суперкар Aventador. Повнопривідне авто отримало V12 на 6,5 літрів потужністю 780 кінських сил. Завдяки зменшеній вазі суперкар розганяється до першої сотні за 2,8 секунди, а максимальна швидкість – 355 км за годину. Всього випустять 600 останніх моделей Lamborghini Aventador. Орієнтовна ціна – понад 500 мільйона доларів.